На кордоні з Угорщиною на пунктах пропуску Тиса та Лужанка минулого тижня було зафіксовано значне скупчення автомобілів, які очікують оформлення на виїзд з України. Деякі водії стоять тут добу та навіть більше. Стоїмо з вчорашнього вечора, в черзі стоїмо, не продвигається нічого. Діти з нами, у нас громадянство європейське, в Германії живемо, в Бельгії. На одной границе отказали. Здесь вот так стоим, не продвигаемся, не знаем по какой причине. Бракует 3 години до доби. Я тут 21 година. В очередь велика, наверное, с этим карантином сейчас не пускают. Стоим, стоим уже добу. И ситуация нам невідома. Напевно, що багато людей, багато бусів їде, тому така ситуація. Ну, я думаю, що це залежить не від наших прикордонників, це залежить, скоріше за все, від мадярських прикордонників. Причина тому – впровадження угорською стороною додаткових заходів контролю з недопущення поширення коронавірусу. Ситуація щодо накопичення цих транспортних засобів пов'язана перш за все тим, що угорська сторона ввела додаткові заходи щодо більш ретельного вивчення дозвільних документів у громадян, які прямують на територію Угорщини або ж транзитом через територію Угорщини. Це і дозвола на роботу, це і наявність документів, які підтверджують туристичну мету поїздки. Звичайно, це займає дещо більше часу. Раніше скупчення автомобілів на КПП спостерігалося лише у певні дні тижня. Проте зараз це явище щоденне. Якщо раніше ми могли говорити про те, що накопичення відбувалися починаючи з середи і закінчуючи в суботу, а далі неділя, понеділок, вівторок – це були такі дещо спокійні для перетину кордону дні, да? Не спостерігалось накопичення транспортних засобів ніяких, ні легкового транспортного засобу, ні мікроавтобусів, то впродовж минулого тижня через те, що збільшився пасажиропотік і плюс, я кажу, введення додаткових заходів угорською стороною, ці черги стали і накопичуватися, і мали тенденцію до постійного збільшення. Водій скаржиться, що стояти в чергах важко, адже умов не зовсім вистачає. Смітників катастрофічно не вистачає, через що багато сміття лежить просто на узбіччях. Нормально. Була їда у нас, вода є, заправки працюють. Очередь велика тільки і все. Стоїмо десь 14 годин, мусор кругом, нема чистого прибрання, щоб дивились люди собі так сидять, некультурно поводять себе. Поставили би туалети, мусорники поставили, вивозили. Того не було. Варто сподіватися, що така ситуація зовсім скоро покращиться.